привіт, мої любі шанувальники справедливості! З новим роком вас! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий, Остап Бий-Корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як на добрих справах деякі нечесні чиновники роблять свої брудні справи. Сьогодні ми розкажемо вам, як корупціонери наживаються на новорічних подарунках. Якось напередодні свят син та донька потерпілинків принесли додому подарунки від райдержадміністрації. Набір цукерок у коробці. Діти раділи подарунку, але кіт помітив, що торік цукерки були шоколадні, та їх було у коробці більше, ніж цього року. «Щось не вірю я, що наші шановні депутати вирішили бюджетні гроші зберегти», – сказав він. «Швидше вони заощадять на дітях». «От завжди ти так», – сказала бабуся. «Дітям подарунок на Новий рік зробили, а ти і цим незадоволений». Потерпілинки підтримали бабусю та докоряли котові. Ображений кіт зателефонував своєму приятелю, який працював помічником охоронця у райдержадміністрації, пану Мурзику. «Друзяка, допоможи мені перевірити деякі документи», – попросив товариша кіт. «Треба дізнатися вартість цьогорічного набору подарунків для школярів». «Дуже просто», – відповів Мурзик. «Потрібну інформацію ти зможеш знайти у віснику державних закупівель. В мене саме такий є». Зустрівся кіт з ним та дізнався, що райдержадміністрація уклала угоду з фірмою ТОВ «Солодкі обіцянки» на суму 500 тисяч гривень. Загалом було придбано 4 тисячі комплектів для дітей району. Вартість кожного – 125 гривень. У набір мають входити, крім желейок та карамельок, ще шоколадні цукерки, плитка шоколаду та молочно-шоколадний батончик. Але кіт пам'ятає, що у реальному наборі такого не було. Крім пустотілої шоколадної фігурки Діда Мороза, у наборі були лише льодяники та іриски. Треба тепер перевірити, скільки коштує набір, який насправді віддають школярам, здогадався кіт. Пішов до сина та дочки потерпілинків, все перерахував та виявив, що вартість справжнього набору складає 75 гривень. Це значить, що фірма-постачальник залишала собі 50 гривень з кожного набору, а це 200 тисяч гривень зі всього замовлення. Каже кіт Мурзику, дістань мені, друже, умови конкурсу. Треба все розказати людям. Прийшов кіт до потерпілинків та розказав, коли райдержадміністрація запровадила конкурс, у цьому взяли участь декілька перевірених компаній та фірма ТОВ «Солодкі обіцянки», яку очолює пан Бариго. Пропозиції більшості компаній були дешевшими, ніж у переможця, але вони не пройшли через надумані чиновниками приводи, яким пан Бариго завчасно вислав у конверті святкові набори хабарів. Тож перемога дісталася «Солодким обіцянкам». Вказані в умовах конкурсу солодощі пан Бариго замінює на дешевші та споряджає до шкіл. Депутатів така ситуація влаштовує, бо їхні новорічний хабар для них важливіший за подарунки для школярів. А головне, каже кіт, що бюджет країни втрачає 200 тисяч гривень. А це наші з вами гроші, які можуть піти на благоустрій держави. Погодилися потерпілинки з котом, взяли всі докази корупційної змови та звернулися до прокуратури, яка звільнила недобросовісних чиновників. А пана Барига змусила повернути гроші, на які держава купила подарунки для багатодітних родин. А потерпілинки зустріли Новий рік з чистою совістю та вирішили у році прийдешньому ніколи не закривати очі на порушення чиновників. Як кажуть, добрими справами вистелена дорога в пекло. З одного боку депутати роблять подарунки для дітей, а з іншого крадуть гроші у держави. Тому треба бути відповідальними та не дозволяти корупціонерам наживатися на простих людях. З новим роком, любі мої! До наступних випусків!